До миколаївського зоопарку прибули нові мешканці. Зокрема, додалось шість нових тварин завдяки обміну з зоопарком Дрогобича. Як повідомили на сторінці миколаївського звіринця, їх родину поповнили самки Каракала та Феника, самці Монала та Фазана Еліота, пара трагопанів і самка черепахи шпороносної. Наразі тварини проходять карантинізацію, та в подальшому їх можна буде побачити в експозиції.